Непроста в нас сьогодні програма, бо тема насправді складна. Але про це треба говорити, і ми теж не можемо мовчати. Я хочу представити вам сьогодні гостю свою. Це Марина Ора, психолог. Вона очолює громадську організацію «Амазонки Тернопілля» для жінок, які лікують онкологічні захворювання. І оскільки пані Марина вилікувала рак, то ви, напевно, як ніхто, розумієте ці такі психологічні моменти, складнощі усвідомлення, розуміння і того, як треба себе вести, як треба себе налаштувати в такі моменти, коли ти розумієш, що в тебе хвороба, що в тебе рак молочної залози. Як у вас це було? Я це розумію. Вітаю вас. Я це розумію, але, можливо, не стільки тому, що я це сама пережила, а тому, що до цього додались мої психологічні знання. Розумієте? Тому що, коли ти психолог, ти знаєш себе, ти знаєш, як думки впливають на психологічний, на фізичний, на соматичний стан, ти знаєш, як себе контролювати, як з собою впоратись і так далі, і так далі. І я в процесі лікування я бачила просто наскільки саме ця ситуація паніки, яка породжує страх у жінок перед діагнозом, тому що у нас вважається, що це невиліковна хвороба, що це смертельна хвороба, що рак нікуди не дівається. Я чула дуже вже багато таких думок від різних людей. І от оця ситуація такого страху, паніки, вона не дає жінкам одужати. Угу. От, як було у мене? У мене це було, ну як сказати, несподівано. Це був плановий огляд? Чому ви пішли? Ну, по-перше, я була в групі ризику, оскільки у мене сестра хворіла на рак, рідна сестра молодша. Тому я була під наглядом, тому я сама до себе уважно ставилася і обстежувалася. І от і зараз всіх закликаю обстежуватися. І десь між обстеженнями воно виросло. Розумієте, я виявила сама в душі зранку в п'ятницю, і вже через годину я була в онкодиспансері. І тому, розумієте, я не можу зрозуміти. Вірніше, я можу зрозуміти жінок, але я вважаю це буквально злочинним недбальством по відношенню до свого здоров'я. Якщо жінка виявляє в себе в груді, а рак молочних залоз – це найбільш поширений рак серед жінок, тому найчастіше це виявляється саме через молочні залози, і жінка виявляє в себе якісь ущільнення, зміни в соску, зміни в грудях, вони різними патологіями виявляються, і жінки це виявляють в себе, і тоді місяць, півроку, рік, два, п'ять не йдуть перевірятися, тому що, а раптом це рак. Розумієте? Він нікуди не дінеться. Він нікуди не дінеться, воно не розсмокчеться. І тому я ось таке недбальство, це знову ж таки про психологічні аспекти, так? Я такого не розумію, я по відношенню до себе я такого не приймаю, розумієте? І тому я зараз закликаю не боятися. Вони кажуть, а от ми підемо на плановий огляд, а може щось знайдуть. Так добре, як знайдуть. Так. Якщо воно вже є на ранніх стадіях, і я про це всюди говорю, 80% раку, який виявлений, молочних залоз, який виявлений на ранніх стадіях, у Сполучених Штатах лікуються без рецидивів, без шкоди здоров'ю і легко. Це величезне число. 80%, у нас 40%. Угу. Розумієте? Саме тому, що рак запущений, тому що жінки бояться і так далі. Розумієте, тут така ситуація, я всім розповідаю, мене дуже вразила ситуація. Жінка моя знайома зустріла мене в онкодиспансері і показує молочну залозу, а там така, як грецький горіх, вилізла пухлина, і вона назовні вилізла, і вона кровить, а жінка мене питає, не спеціаліста медичного працівника, мене питає, то мені робити операцію чи ні, тому що лікарі кажуть робити операцію. А я боюсь. Ну, тобто, а яка альтернатива? Тут або рак тебе з'їсть, або ти рак відріжеш, розумієте? І тому ось таке якесь ставлення. А може це не рак, вона каже, може лікарі мене помилилися і так далі. Тут уже питання довіри до лікарів. Значить, ви або довіряєте лікарям, або не довіряєте і ходите далі, прикладаєте якісь примочки. Капусту.
капусту, п'єте соду, це окрема тема для розмов. Тому психологи навчені дбати про своє здоров'я, причому будь-яке здоров'я. Ми знаємо, що фізичне здоров'я, воно дуже тісно пов'язане з психологічним здоров'ям. Тому мені для мого психологічного здоров'я треба якнайшвидше привести до ладу своє фізичне здоров'я. Розумієте? Я вже всім розповідаю, це як анекдот навіть. Я коли мені оголосили діагноз, причому це були лікарі, двоє лікарів, котрі знали мене, знали сестру, лікували, знають нашу сім'ю. І вони, коли оголошували цей мені діагноз уже після пункції, вони мало не плакали. Їм було страшно, сумно це оголошувати. І я пам'ятаю, просто у мене була дуже рішучість така. І я їм кажу, давайте робимо, що треба робити? Хімію, давайте вже операцію, робимо операцію, відрізаємо, бо я не маю часу. У мене багато проєктів, у мене багато роботи, я лікую. Хворіти, я не маю часу. Давайте робимо це. А вони подивились на мене трошки як на таку схиблену, трошки не сповна розуму, вирішили, що в мене шок від операції. Але я була на повний серйоз налаштована на те, що ми лікуємось і одужуємо. От про це я тепер не перестаю всім говорити. Тому що мене питають, і ще дуже цікаві журналісти задають питання. Де ви знаходили сили? І я не знаю, як на це питання відповісти. Тому що якщо не знайти сили, альтернатива яка? Якщо не знайдеш сили, лягти і вмирати? Я не хочу вмирати. Я і не хотіла вмирати. Бо мені подобається жити, мені подобається моє життя. І тому це питання, де знайти сили, тут кожен вирішує для себе. Ти або хочеш жити, або не хочеш жити, і тоді здаєшся раку. Якийсь рак, якісь там перероджені клітини будуть сильніші за мене. Так, отже, не здаватися. Я такого не уявляю. Якщо такий діагноз рак, і дуже часто родичі наших, скажімо, хворого, так, можуть приховувати від нього правду, це добре чи це погано, тому що рано чи пізно все одно ж воно виявиться? Не завжди. Психологи не мислять категоріями добре чи погано. Психологи мислять категоріями, це підходить чи не підходить, як чинити в цій ситуації і так далі. Це все дуже індивідуально. Наприклад, якщо ми беремо така ситуація у жінки, матері сімейства, діти, онуки, і у неї виявляють неоперабельний рак четвертої стадії, вже з метастазами, в усіх органах, тобто і так далі. І їй не говорять, що в неї рак, вся родина знає, їй не говорять. Говорять, що там відхилення це. І вона, останні місяці вона проводить в сім'ї, будучи активною і так далі. Можливо, їй вірять не в те, що все-таки. Можливо, вона й не вірила, оскільки це вже були болі, це болючий. Але, можливо, їй і не треба було того знати. Інша справа, якщо це молода, активна жінка, і в неї там перша стадія, то сказати, що в неї просто кіста, а насправді там рак, то, можливо, не треба. Це дуже питання, дуже складне, дуже етичне, етично складне питання. І тут вирішує, напевно, все-таки лікар в кожному індивідуальному порядку. Хоча, наприклад, в Америці тут єдина процедура, там всім оголошують. Причому оголошують безпосередньо пацієнту. Не родині, як у нас, а пацієнту, а він уже вирішує, кому він скаже, кому він не скаже і так далі. Причому навіть говорять, скільки у вас там залишилось приблизно часу, щоб ви, якщо це вже неоперабельно, так, щоб ви завершили всі свої справи. Я не знаю, тут лікарям, я ж кажу, є на то психологія лікаря пацієнта, яка вчить лікарів, як взаємодіяти з пацієнтами, як от з такими складними, ми ж навіть ніколи не задумуємося, як складно лікарям, як важко їм, яка це на них психологічний тиск, от говорити навіть такі діагнози. Сила думки інколи в людини буває дуже потужна. Завжди. Правда? Вона не інколи була, вона завжди дуже потужна. Бачите, навіть лікарі, з якими я спілкувалася, онкологи, кажуть про те, що ті люди, які вірять,
в своє здоров'я вони обов'язково видужають. Ну, в основному. Онкологи таке говорять. Так, ті, які ні, то, на жаль, ні. Тобто треба вірити, віра в себе має бути однозначно. Коли приходить до вас жінка, наприклад, і каже: «Пані Марино, в мене виявили рак, я не знаю, що я маю робити». Що ви перше їй кажете, що ви радите, що ви рекомендуєте? Як нічого це не раджу, нічого не рекомендую. Угу. Психологи нічого не радять. Не можуть нічого радити. Не можуть, я подругам своїм рекомендую, що кажете? Дочці рекомендую. Ну, це теж дуже індивідуально. Я зараз скажу таку важку річ. От ті жінки, з якими ми працюємо в організації «Амазонки Тернополя», так, після того сказали: «Ой, ми з вами не будемо спілкуватися, не жартома». Я їм кажу: «Так, я працюю як практичний психолог багато саме з онкологічними хворими, з тими, які приходять, і я дякую, що вони мають сміливість прийти. І я от кажу, що я десь вже на другій, на третій консультації, я бачу, чи буде ця людина жити». Це видно по тому, по ходу думки, по настрою навіть, не настрій, настрой, налаштування, по установкам, по тому, чи готова вона змінити життя. Ну, я не можу вам сказати, що я в конкретному випадку говорю, але загальний стратегія, скажімо так, роботи з онкохворим, психологічної роботи, це відшукати, що не так було у житті, так, і змінити життя. Так от, якщо людина готова ритись, як я кажу, робити ревізію, робити аналіз свого життя, так? Я не кажу, що це помилки. Я своїм життям до хвороби була цілком задоволена. Як виявилось, я робила трошки не те. Або, вірніше, не так, я не робила те, що мені було призначено. Те, що я мала робити. Так от, я не кажу навіть про помилки, не кажу про якісь фатальні там образи, як то люблять зараз казати, що рак – це образи, накопичення. Це не все так просто. Але це обов'язково щось було в житті таке, що призвело до цього. В житті, в психологічному настрої, в психологічних діях, і станах і так далі, і так далі. І от тому я тоді підвожу, показую цій людині, як, що, не, що було не так, як можна змінити і так далі. І от якраз, якщо людина готова мінятися, своє життя, змінювати, то тоді вона одужує, я вам серйозно кажу, і без рецидивів. Тому що міняти життя наші люди не дуже люблять. От, причому різко міняти життя, причому так кардинально і так далі. Тут мені ще спала на думку, ще одна у нас проблема є. Люди наші, особливо от на Тернопільщині, вони соромляться цієї хвороби, так? І ховаються з нею, і не дай Боже, щоб ніхто не дізнався. Відповідно, дивіться, ми вже навіть не говоримо про тих, які приходять на консультацію до психолога, ми говоримо про тих, які сидять вдома, нікому не розповідають, навіть найближчим подругам і кумам, вже не кажу про сусідів, ховаються під париками там, чи під хустинками, бо взагалі не виходить, щоб ніхто, не дай Боже, не дізнався, що у неї рак. Чому? Чому? Причини різні там називають, ми не будемо це зараз обговорювати, але я хочу звернутися до всіх, що коли ви закриваєтеся на одинці, це одне діло, щоб не дізнались. Інша справа, є дійсно люди, які біль свій переживають самотужки і не хочуть з ним ділитися. То от я до таких людей звертаюся, що ви позбавляєте себе підтримки. Кожній людини є ресурси, розумієте? І ці ресурси, ну от, це в найбільш широкому смислі, от, про що ми говорили, як змінити життя. Ну, видно, якийсь ресурс ваш закінчився. Розумієте? Людський ресурс, ресурс любові, поваги, відпочинку. От я, наприклад, знаю, що я захворіла від стресу, у мене було дуже велике навантаження. І плюс, напевно, від недостатності любові. І от коли я лікувалась, одужувала, я отримала дуже багато любові. То, можливо, ті люди, які закриваються, причому любові, любов вона ж різна, розумієте? Мені приносили їсти, мені писали листівки, мені приносили книги. І це такий був вияв любові. То от я закликаю, люди, які закриваються в собі, вони себе відрізають від такої підтримки, від такої любові, від поваги, від того ресурсу, який якраз допомагає їм одужати. Дякуємо, пані Марино, безмежно.
Будьте здорові ви. Будьте здорові ви. Дякую. Мої дорогі глядачі. Будьте здорові. Дякую. Залишайтеся з нами.